Так, всередині виглядає пересувний флюорограф. Тут медики за одну годину можуть прийняти до 25 пацієнтів. Результат відомий через 30 секунд, а сама процедура займає не більше 4 хвилин. Юрій Сидоренко обстеження проходить кожні півроку. Утім, можливості зробити флюорографію чоловік не пропустив. Сьогодні полтавців обслуговували волонтери благодійної організації «Світло надії». Спецавто надав Полтавський обласний клінічний протитуберкульозний диспансер. Містяни один за одним заходили, аби дізнатися, в якому стані їхні внутрішні органи. Лікарка Наталія Гордієвська протирає спиртом апарат, і до нього стає Юрій Сидоренко. Я на роботі прохожу флюорографію. Ну, хоча б знаю своє здоров'я, яке, в якому стані легкі, серце. На себе прохожу. Не для галочки. 30 секунд і результат в чоловіка на руках. Обов'язково пояснює лікар-рентгенолог Наталія Гордієвська. Проходять флюорографічне обстеження люди, які за службовими обов'язками часто контактують з людьми. А саме вчителі, медики та продавці в магазинах і на ринках. Якщо ви не входите в цю категорію, то рішення залишається за вами. Утім, якщо вам знадобиться допомога терапевта, а флюорографія була зроблена давно, то лікар відправить вас на обстеження. Воно робиться для виявлення смертельно небезпечних захворювань, таких як туберкульоз і рак легенів. Вони, за словами медиків, часто протікають безсимптомно. Раз на рік потрібно проходити для того, щоб виявляти такі небезпечні хвороби, як туберкульоз, онко. Ну, також ми бачимо захворювання хребта, серця та інші. Кому, в принципі, від 15 років все доросле населення раз на рік потрібно проходити. Вагітним жінкам не можна проходити рентгенівське обстеження. Юрій Сидоренко та інші полтавці переконані, робити таке обстеження потрібно щонайменше раз на рік. Обов'язково буду проходити все время флюорографію і буду спокоїтися в своєму здоров'ї. З наступного тижня такі обстеження зможуть пройти мешканці Карлівського та Машівського районів. Плівка та сама послуга безкоштовні. Марина Покщина, Сергій Глоба, телеканал «Центральний».